Наша компанія вже має історію біля 30 років. Ми працюємо на ринці гідравліці. Зараз є одним з найбільших на ринку України постачальників гідравлічного обладнання серед виробників техніки, як сільськогосподарської, комунальної, так і виробничої техніки. Компанія дуже активно розвивається, має власне виробництво. Ми вимушені були думати, як спасати своїх співробітників, як спасати товари, техніку, обладнання. Ось, і почали шукати собі місце, куди б ми могли релокувати, вивезти співробітників, вивозити обладнання. Нам пропонували деякі варіанти в різних областях, і в Чернівецькій, і у Львівській областях, але пав вибір наш на місто Калуш. Нам сподобалося тут приміщення, сподобалося само місто. Воно дуже таке виявилося файне, цікаве, спокійне. І починаючи з кінця березня, ми вже домовилися за приміщення, вивозили свої товари, вивезли більше 18 вантажівок товарів і обладнання з Харкова. На сьогоднішній день вже 20 співробітників компанії разом з сім'єю ми працюють в Калуші. З нуля побудували цех по виробництву рукавів високого тиску, організували роботу складу. Зараз по всій Україні вже з Калуші йдуть відвантаження складських позицій. Довольні, в принципі, містом. Нам подобається, плануємо далі зараз добудуємо ще деякі приміщення і запустити повний цикл виробництва гідравлічних систем в Калуші. А ми вже прийняли рішення, що в Калуші будемо залишатися, буде основний склад наших товарів в Калуші, відділ по верстатам також залишиться в Калуші і крупногабаритне виробництво буде працювати в Калуші. Спочатку планували будувати якесь житло прямо тут, у складському цьому приміщенні, але тому що була жахлива проблема з житлом, не можна було його знайти, воно коштувало якісь баснословні гроші, але згодом ситуація трошки нормалізувалася. Нам вдалося познаходити квартири в Калуші досить по оптимальній ціні. Компанія компенсує половину вартості квартир для співробітників. Зараз вже 20 сімей сюди переїхало. Ми взяли вже, до речі, кілька чоловік на роботу із самого Калуша вже працюють в компанії. Штат розширюється і з кожним днем. От і сьогодні вже їдуть співробітники, на наступному тижні плануються. Тобто, коли знаходимо житло, потихеньку сюди перебираються. Під час релокації нам активно допомагала міська влада і Калуша, і Івано-Франківський ОДА. Ми тісно з ними співпрацювали. Кожна машина, котра приїжджала, приїздили представники з міської адміністрації. От з Юрієм ми вже дуже гарно познайомилися. Тобто разом розвантажували ці машини, вони були присутні при цьому, допомагали знайти житло, пропонували варіанти з гуртожитком, який можна було б якось переобладнати під житло. Тому дуже дякую місцевій владі, що вона нас не залишила самих в такій скрутній ситуації. Ми з ними дуже активно співпрацювали і завдяки нашій тісній співпраці ось і вдалося компенсувати частину затрат на переїзд з Укрпоштою. Тому велика дяка місцевій владі за їх участь і за співпрацю.